Прихватха, 27 października, Раджананда Кхера, Шривашна Тазбабджи Махарадж. Сенса Цао Веданте, Махапурана Шри Шримад Бхагава, 10 канто, 21 раздел. Спаткання Махараджа Парикшити. Шри Шакамуни поведа свой свой Говинди. Як он входит до ласу и в Раджагопі, тішимося тим відоким. Раджагопі почали оповідати. Махараджа Парикшит, он мав тільки заставу йому тільки 5 днів. І для того, якісь речі, Шри Шукадева мові, он оповідав так крутко. Призначення очі то бачить на Говінди. Очі мають всі, і всі хочуть бачити на щось доброго, приймати добре, але ілі за всіх бачили на Говінди. Вони услышали мелодію флету, вони мали вході до ласа і гра на своїй флеті. І гопі чуємо, що та мелодія крадне серце всіх живих істот. Те, хто вже описали то, вони завжди вживають прикладів. В кожному тематі вживані якісь приклади. З однієї сторони вони описують сводиш форми Говінди, а з іншої сторони сводиш його флету. Коли вони оповідають о його формі, то порівнюємо з шапфіром чи з хмуром, хтось мовить, що подобний, що Кришна подобний на небесний лотос. Хто як то зрозумів, то порівняння і ужива. А хтось мовить, що Кришна то он як чорний каджал. Бактові, які мають бхави, мовлять, ні, ні з чим неможливо порівняти Говінди. Те приклади, які даємо, порівнюємо Кришну з Ксінжицем. Для чого? Бо он світиться. Порівнюємо з лотосом і з хмуром дещу. Для чого? Даємо такі приклади. А з чим ще можна порівняти Кришну? Кришна неможливо порівняти ні з чим. З ним може порівнятися тільки он сам. З допомогою свого флету Кришна робить, що всі шалеють. І притягує своїм флетом всіх. Шукадева Муні мові. Сакі оповідаємо о Кришні і пізній обіймуємо єдно другом. Але для чого? І він виясня. Те гопі, які часами мислюють, що джева та мали то Кришна, що їх темні волоси то Кришна, що паві то Кришна. Як Радарані, коли бачить на свій чорний варкоч, вона мислить, що це Кришна. Як то можливо? Коли вона бачить в люстро, на своє відбиття в люстрі, вона бачить свої небесні очі. І в своїх очах вона бачить Кришну. Для того, коли Радарані, вона в мані, вона навіть не бачить на своє відбиття. Вона бачить Кришну в своїх очах. Вона мовить до гопі. Як ти могла дати мені люстре? Бо я бачу Кришну в тим люстрі. І вона розбиває то люстро. Вона навіть лічить, що небесні сари то є Кришна. І Радха і інні гопі часами мислим, що джева та мала, то є Кришна, і починаємо обіймувати це джево. Якщо вони навіть джево не можуть, так мислим, що це Кришна, то колежанки теж вони мислим часами, що то є Кришна. Вона бачить на своєму колежанку і мовить, о, то є Кришна. Вона на тілі занужилася до тієї катхі, що вона всюди бачить Кришни. Те дівчини, вони теж, вони нікому
nie mogą powiedzieć o uczuciach do Kryszny, ich nazywają Gopana, to znaczy tajemnica, bo oni trzymają w tajemnicy swoje uczucia do Kryszny, swoje takie uczucia. Dzisiaj Kryszna z Balarama poszedł do lasu i zobaczył tu cudowną formę i słysząc go flejtę, Gopi mówią, że te, którzy Gopi mówią, te, którzy nigdy nie widzieli Kryszny, nie widzieli Kryszny, to ich oczy takie nie mają sensu. Oni myślą, że samo życie niemożliwe bez Kryszny. I to oni mogą powiedzieć tylko jedna drugiej, tylko swojej sakhi, swojej koleżanki. Ale nawet swoje koleżance, oni nie chcą opowiedzieć wszystko. Oni mówią o swoich odczuciach. O, koleżanko, po co ja poszłam na brzeg Jamuny? Po co podłam do wód Jamuny? I tam ja zobaczyłam syna Nandy. Zobaczyłam go pod drzewem Gopala. Krishna, on jest podobny takiej lapówki. Nie lapówki, taka, która, na którą można złapać. I ona mówi, to Govinda to taka lapówka, czy jakieś cierpienie. Ja zobaczyłam go i on dał mi nektar swojego uśmiechu. Jego uśmiech jest podobny na księżyc, a świecenie jego ciała to jako światło księżyca. O koleżanko, jaką głęb ty teraz opowiadasz? Gopi, ona jako лань, и она teraz попадла до такой лапувки Говинды. Я teraz чую, что есть клетка, а птака нема. Тен птак, он вылетел, так Махапрабху теж мови, что прана одешла от него, умсу я очень не могу видеть, и мой язык уже не может мовить. Так то чую Махапрабху. Настрою раи, он гвоздь воа, хари, хари. Слышан с хвалы Говинды и за притягание до него. Мы выжикамся всего. Карме, дхарме, мой умысл стал йогинем. Яким йогинем? Таким бедным, который не снима. Так моего життя полетел. Я убирал на себе такие кольчики Кришна Катхи на свои уши. Я целый час мысли, как я могу осягнуть. И в тем своем учете целый час волам, о, Кришна, Кришна. Тот способ, я так целый час, такой, как бедный человек, он так просит, и я тоже так прошу от Кришны. Где все мои чувства? Они пошли в Риндав. И они там мешкают в лесе. И просим таком, чтобы Браджаваси что-то подали бы. Таком. Те чувства, они найдутся только, тот умысл, только найдутся в медитации на Кришне. Он целый час прагнет забачить Кришны. И в день, и в ночь он не дает мне заснуть. То образок Враджа Баджана, то настрой Враджа Гопи. Они целый час тешимся цехами лилами и разрывками Шри Кришны. То есть нектар, которым целый час тешимся Гопи. Мы просим товарищи Гоуры о те реализации, о тен нектар премы. Мой умысл попад в таком лапувку. О, коллежанко, я не вем, как мне так успокоиться. С той поры, как я забачила его форму, целый час не мам спокою. Забачила хмуре дещу, але не забачила дещу. Та хмура вышла
до моего серця, а той дощ, він приливався, як у мої лзи. Як тільки я побачила на том хмурі, почала одразу плакати. Я побачила на том хмурі, і для того зараз я так плачу. Для чого я попочила на то, того, що я Мананде? Зараз моє серце цілий час занепокоєне. Він попочив на мені такі зроки, так, так із-под чола. І його такий зрок, він якось шали, який з таким трутізном. Шали з трутізном. І на ньому є біла гірлянда, і вона сталася небеском, то є рага Рупануги. То притягнувся формом Кришни, його флетом. Без того притягнувся не можна робити баджан Кришні і Махапрабу. Те, хто вже робить баджан Махапрабу, вони занужилися в пінкну його форми, і вони мовлять: «Я піду на бжег Ганги, і я буду вирішений з водини, і від всього в тим світі я буду бачити на Гауранга перед собою, і буду виповняти свій зрок його пінкним. Всі товариші Гаури, то є в Раджа-Гопі. То вони нам відкривають Раджа-Ліли. Дійсно, це дуже легко зрозуміти. І дійсно, це все записано на Бенгалі. То є просто зрозуміти. То так описує Махаджани. То притягнення до Кришни подобне смерті. Тен флет, він притягає кожного. Але як? На чолі Шри Кришни пул Ксенджіс Чандана. І той Ксенджіс Чандана вшед в моє серце. Той, хто описує той настрой, він не є кобетом. Хтось там зробив два озера. І коли побачу вже в тим озері, один пуджарі, він зробив в своєму умислі озера. І в тим озері з'явилися лотоси. І коли він в своєму умислі хотів оферувати ті лотоси до Деві, вона сталася таким живим. І вона повідала: не вуште лотоси до моїх ступ, а тільки дай мені. Для чого? Вона повідала, що ті лотоси оферовані є з Говінді, і для того не можна той прасад вложити до ступ, а тільки до ренг. І втеді Пуджарі повідав: чи Кришна, він є вищий, ніж ти? І Деві не могла йому так витлумачити, на ілі Кришна вищий, ніж вона. І те версети Гопі Бави появилися в його серцю. Живий Госвамі Пад, як прочитав те версети, він назвав його Кавіраджем. На телі пінкні були те версети. Слышав те версети, нам всі видає, що в пустині появився оцеан. В тим версеті, в своїх версетах Говінда Дас пише, що його серце цілий час прагне бачити Кришни. Осакі, для чого ти так оскаржаєш свої очі? Але Гопі не могла оповідати. Коли Кришна разом з Баладевом і товаришами входить до лесу, щоб пасти кров,
wtedy te, które kochają Go, oni dostają taki wzrok Govindy, taki wzrok taki spod czoła. Taki. I Radharani chwali Krishny Balaramy. Dlaczego ona chwali też Balaramy? Tak gloryfikuje, żeby nikt nie zrozumiał, że ona pokochała Krishny. Każdy, kto zobaczy Krishny, on dostanie takie największe korzyści. Oczy stworzone, żeby widzieć Krishny. Ale tutaj mówi się o innym też. Te oczy muszą mieć premy. Do tej pory, jak prema nie ozdabia nasze oczy, nawet jeśli Krishna będzie przed wami, wy nie będziecie mogli cieszyć tym darszanem. Jak Szyszupala Kamsa na Kurukshetrze, wszystkie wojowniki, oni widzieli Krishny, ale nikt z nich nie mógł cieszyć pięknem Krishny, jak to robili w Rajagopi. Dlatego, że dlatego potrzebna prema. Tylko za pomocą premy można cieszyć się Krishna Madhurii. Gopi pokochali Krishny, ale dlatego, ale oni tak ukrywali swoje uczucia i zaczęli też gloryfikować Balaramy, żeby ukryć swoje uczucia do Krishny. Ale kiedy oni opowiadają w ten sposób, oni nie wcale ukryć swoje uczucia. I można zrozumieć, że oni płaczą tylko dlatego, że widzieli Krishny. Balaram idzie z przodu, a Krishna idzie z tyłu. Oni mówią. Ten, na czyich ustach znajduje się flet, Balaram, on nie ma fletu. To Krishna gra na flecie. Flet służy jego ustom. Lila Krishna Balarama są так є. Всі це мовим синові Раджараджи. Всі це бачимо, що Баларам є сином Рахіні, а Кришна сином Яшоди, але всі це мислимо, що вони браті такі направди. І вважаємо, що Кришна і Баларам – два брата. Коліжанки Радарані, вони не лічать, що очі зроблені для того, щоб бачити Кришну, бо без Радарані Кришна є нещасливий. Як без води лотос не може рости, а вода без лотосів є не пенькана. То є одна душа. Для того, коліжанки Радарані, якщо вони мовлять танце, то означає, що Махарадж Нанда і Врішабану Махарадж, син Нанда і цурка Врішабану, Кришна і Радарані, те, які не бачили Ради і Кришни, їх очі са, не мають користі жодної. Нема сенсу в їх очах. Як в Падме Пурані, є приклад, як Нарада Муні достав даршан Кришни і Радарані. Нарада Муні прийшов до палацу Нанда Махараджі, достав даршан тільки Кришни. І він повідав до Нанда Махараджі, що він хоче дійсно задбати о його сині. І коли він побачив Кришни, він зрозумів, що десь мусить бути його кохана. І навіть з допомогою медитації він не мог зрозуміти, де є Радха, де вона се появила. Нарада Муні цей час не мог зрозуміти. Але для чого? Для того, що Радарані, вона так укривається. Де є Радарані? Тільки в Прокатлілі Даршан. Нарада Муні почав приходити кожного дому в Раджавасі і питати, чи вони мають до цурки. І в Раджавасі мовили, ми маємо сина. І він мовив, добре, покажіть мені сина, а чи мати цурки? І втеди Нарада Муні ще до іншого дому. Чи ви мати цурки? Ні, я мам сина. О, ну добре, то я пошит. І в кінці він прийшов до палацу Махараджа Врішабану.
I tam on spotkał Radharani, ale jej oczy były zamknięte. I on zrozumiał, że ona nie otworzy oczy, jeśli przed niej nie będzie Govindy. Bo ona też wie, że глаза, że oczy one nam, ich nam dali, żeby tylko patrzeć na Govindę. Narada Muć nie zapytał się u Vrishabhanu Maharaja, czy ty masz dzieci? Tak, Muni. Ja mam syna, Śridama. Vrishabhanu Maharaj pokazał mu Śridama. A czy ty masz córkę? Vrishabhanu Maharaj musiał opowiedzieć o córce. On pomyślał, może Narada Muni pomoże, że ona będzie mogła otworzyć jej oczy. I on powiedział, tak, jest córka, ale ona jest ślepa. I Narada Muni powiedział, dobrze, daj mi popatrzeć na nią. I co mógł zrobić Maharaj? Wiadomo, że on zaprosił Narada Muni do pałacu, tam, gdzie na małej takiej, gdzie leżała Radharani, oczy były zamknięte, to było takie piękne łóżeczko. I Narada powiedział do Maharaja Vrishabhanu, ty musisz zostawić mnie samego z Radharani. Я помислю, що я можу зробити. Нарада Муні замкнув той покой з середка, і Вришабану Махарадж помислив, що може Нарада Муні буде в стані вилечити Радарані. Почав глорифікувати Радарані. Він повідав, о, Деві, я подорожую по всім святам, по всім чим святам. Ale tak, w takiej cudownej formie my Twoje ja nigdy nie widział. A jeszcze on powiedział. Zobaczył Radharani. Ja widział wszystkich kochanych Govindy, ale takie premy, tak, ja nigdy nie czuł. Nigdy nie widział takiej cudownej formy. Narada Muni, on znajduje się w Aishwarii. I dlatego w jego sercu pojawiła się ta bhava. Radharani Karunamayi dała mu swój darshan. Osiągnął jej darshan, Narada Muni stracił przytomność. Vrishabhanu Maharaj czekał za drzwiami i wtedy Lalita podszedła i polała Narada Muni Chirinamritam Radharani. I Lalita powiedziała, Muni, ty przyszedł, gloryfikował весь Radharani, ale mów szybciej. To, o czym ty się modlisz, Radharani pojawiła się dla ciebie jako Kishori, jak młoda dziewczynka. Ale ty straciłeś przytomność. Jej ojciec za drzwiami. Не можеш такой лежать. Радарані не буде вічно тут стать в формі Кішорі. Для того, швидше оповідати, що хочеш повідати то молитвом. Та Кішорі Рупа, яку ти побачив, Радарані. Всі преміки, вони цілий час хочуть бачити ту форму. А ти, Нарада, ти єсти дама всіх преміків. Бактовіш алеєм, як бачив Радарані. А они целый час прагнут видеть ее. И ты теж маешь то прагнение, але тут не мусишь врацать тутай. Не врацай тутай. Для того, что Радарані зараз мала дівчинка, она еще не стала ще кішорі. Але если она вот буде заборонять тобі приходить тутай, ти будеш і так будеш хотів приходити. Якщо ти хочеш цілий час бачити Радарані як Кішорі, ти мусиш йти до лісу коло Кусум Саровар. І вночі ти будеш мог бачити її в формі Кішорі. Повідав то, Лаліта так зникнула. Всі саки Радарані зникнули, і Радарані знов лежала як мала дівчинка. Замкнув очі на вужечку, а тим часом Вришабану Махарадж
так волав: «О Муні, о Ріші!» І мислив, що він там робить? Може, він медитує, модлиться, прагнув вручити такі, щоб моя цурка почала бачити. І втеді Нарада Муні відчинив двері, Рішабану Махарадж запитав: «Ну, що бенді?» І Нарада Муні повідав таким голосом, який држав: «Все буде добре. Ти мусиш запросити Нарада Махараджа і цілу його родину до свого дому і зробити такі, коли дуже їдуть, такі учти». І втеді Рішабану запросив Нарада Махараджа і цілу його родину. Нарада Муні, дякую ласці Радарані, змог зрозуміти, для чого її очі були замкнені. Він вже не мог опустити Враджадхами. Кожен, хто прийшов до Враджадхами і бачив Говінди чи Радарані, вони ніколи вже не опустять Дхами. Той, хто хоча б один раз достав сводич Дхами, ніколи вже не виїде з Дхами. Тіло часами може теж виїхати з Дхами, але умисно ніколи вже не виїде з Дхами, не опустить Дхами. Як Удава опустив Дхами, але його умисно цілий час був в Дхамі. Говінда повідав йому, що він мусить мешкати в Бадарі Кашрам і там робити баджан. І приказувати інструкції Кришни тому, хто хоче слухати о нім. Але Удава ніколи не хотів опущати Дхами. Він цілий час знайдується тут, Кокусум Саравар, в якійсь Пурані то описується. Той, хто хоча б один раз почув сводич Враджадхами, той не хоче опущати Враджадхами. Але для тіло часами вимушено десь виїхати, як Удава теж мусив виїхати. Нарада Муні припомнив слово Лаліти, що він бенді мог достати Даршан Радарані коло Кусам Саровар. Нарада Муні не мог заставати цілий час тут. Тут тільки пасеки і вічні товариші можуть тут мешкати. Опроч них ніхто не може заставати тут. Тільки садаки, садана сітхі і ніття сітхі можуть тут мешкати і заставати цілий час. А інні тільки приїжджаємо і виїжджаємо. І Нарада Муні помислив, може я ще бенде мог побачити його ще раз. І пішов до Кусам Саровар. Там була одна ліана Маліні. В день та ліана мала дуже квятів, але вночі та квяти були замкнені. Тут і вовражі всі джева і ліани, то великі Муні і Ріші, які роблять вожичення. І Нарада Муні, він чекав на Радарані, на Кусум Сароварі. І та ліана, і тут та ліана, вона прийняла форми Ріші. І той Ріші повідав, що всі ліани і джеви, то Муні і Ріші, які роблять вожичення. І як тільки о 12 ночі зачина селіла, і все зачина бути в іншим світі. Всі приймуть форми свої. І Бхакта може побачити ліли. Навіть десь, хто медитує на тому ліли, може побачити його. Так Сідха Баба написав все, що він бачив. Якщо б він того не бачив, то було б все неправда. Ліана Ашока Маліні дала сили Нарада Муні, щоб він мог чекати Радарані. І як тільки 12 година вночі була, Нарада Муні знов побачив Лаліти Радарані, як у Кішорі. І пізніше вони знов так зникнули. Ліла, побачте, як вона відбувається. Вона відбувається нам і так шибко може
зникнуть, як одаршен, появяся і зніка, то як хованого грать. Так Пан Бог гра з садаким. Для того, якщо ми не приїжджаємо до храму, ми не можемо достати такого. Якщо лічимо, що ми великі бактові, сітхові, то ми ніколи не достанемо цього відзення. Коли приїжджаємо до храму одразу, ми стаємося покорні, і тільки покорні бакти можуть побачити там ліли. І товариші Пана Бога. За допомогою покори побачимо ліла сталі, ліла мой і ліла мої. Тут все видається таке матеріальне, тільки цегли і будинки. І відімо, що ми ще не дісталися ми преми. Я ще не наступлю анартханіці, ще не мам шрадхи, не мам шрадхи. Шастри мовим, що тут завжди відбувається ліла, а я її не бачу. Бо моя садина ще така, така ще не дійжала. Тут джеви і ліани можуть повідати нам о всім. Навіть духи можуть повідати. Як один раз один дух дав можливість комусь достати даршан Ханумана. Ліана приїла форми Сакі і повідала: «І цьому ні, забачу Радарані і Лаліти». І він повідав: «Так, забачу». Що я ще можу повідати? А Кришна видел? Так, видел, десять рано. Рано видел Кришны, Радарани, а в ночи знов забачу Радарани. И та Ашока Мали не поведяла: «Муни, ты не забачу ни Рада Даршан, ни Кришна Даршан». Мови поведел: «Як то так? Когда ты забачишь Радарани, которым обоймує Кришна, тільки втеди ти побачиш правдивий даршан, а не особно Кришна Радарані». І Нарада Муні помислив: «О, мушу чекати, коли Кришна буде коло Радарані». І тоді Ліана так укрила свою правдиву форму. Тут ми бачимо будинки в коло себе. Коли ми будемо мали правдиве відзення, то ми будемо бачити кунджі, ліани, джева, Лаліта Кунджа. Дінки ласці то можна побачити. Дінки ласці джевов і ліан можемо побачити джева і ліани. Без їх ласки то неможливо то побачити. Ліана укрила себе. Где ти розпуді Муні? І кого запита, як побачити ради Кришни? В кого нього тільки джева і ліани? І втеди он пошет к Брахмі, до Брахми. І оповідав все. І Брахма повідав йому: «О, син, я завжди єстем заєнти тим твоженням всесвят». Махадев, он завжди робить баджан, ідь до нього. І Нарада Муні пришит до Махадеви, до Махадева. І Махадев повідав: «То, що ти прагнеш, то велика, тільки дуже, дуже жадке. Але забачив тебе, я зрозумів, що ти достав ласки Радарані. Для того йди до свого отця і повідь йому, що я зрозумів, що коло кусом саровар є Амрита Саровар. Нех он так візьме тебе до того єзерка, до тієї кунди, і ти візьмеш там компіль, то Брахма мусить на своєму лабенді одесь стонт. Як тільки ти візьмеш компіль, он мусить вручити з повротом». І Нарада повідав то до Брахми, і Брахма повідав: «Добре, Махадев, він цей зна о баджані, ніж я». І так Брахма взяв Нарада до тієї кунди, і Нарада занужився до вод того єзерка, і Брахма вилетів на своїм лабендю. І коли Муні вийшов з вод того саровара, то побачив, що він зараз вже молода дівчина. Вже не було Нарада Муні, тільки молода дівчина. І він не міг зрозуміти, що стало. Він побачив, що в кого у нього раз
Он начал спацировать по лесу и увидел одного в Раджа-Сундаре, которая шла в его стороны. Она пришла до него и запитала: «Чи познались мне?» «Позналась мне?» Нарада Муни ответил: «Видайся же, вчесней тебе видел». И тогда Кишори поведяла: «Вчорай мне видел, я естем Лалита. Идь за мной. Хоть». Нарада Муни, яко млода дівчина Кишори, пошед за Лалитом. И Лалита взяла го до кунджи. И поведяла: «Если хочешь достать даршан югала, мусишь достать дикша. Если хочешь забачить Радарани, мусишь повторить Рада мантры и Гайтри Рады, Рада Гайтри. Хочешь забачить Махапрабу, мусишь повторить мантры Гайтри Махапрабу. Хочешь забачить Нитинанды, мусишь повторить мантры Гайтри Нитая. В тот сам способ повторять мантры Гайтри Ситаната. Не повторяя те мантры, не можешь их забачить. Найперв можешь достать ситхи в мантре. Мантра Гайтри. Не мовенс мантра Гайтри Лалиты, не можешь забачить Лалиты. Каждый, то важишь ма свое мантры для медитации. Але самые мантры, то не выстарчаются. Бачите, Лалита дала Шьямананде Прабу рада мантры. До той поры эта мантра знайдуйся в Шьямананда Париваже. Мантры, которым дала Шьямананде Лалита. Она сама, Лалита, дала там мантры до Шьямананды. Лалита Деви взяла Нарада Муни до кунджи и поведяла, дала ему мантры и поведяла: «Повтажай там мантры, бендишь мук забачить Радамадове. Мантра пшитёнга вас до Вриндаван, и там мы можем забачить Мадана Мохана. Без того не забачить Рады Кришны». И только втеди Нарада Муни, дяки ласты Лалиты, забачу Рады Кришны разом. Вы можете повторять мантры, а я хочу тоже достать ласку. Все залежит от ласки. Нарада Муни забачу Югала Кишори и припомнил слово Лианы Ашока Малини. Он зрозумел, что слово Лианы — это правда. Те, кто уже не видели Рады и Кришны разом, то они ниц не видели, не достали жадной приемности, не достали жадного нектару. Для того не мусите доставать даршан самого Кришны и самой Радарани. Вы мусите достать их даршан разом. Дисяя Махапрабху дал нам всем возможность достать даршан Рада Кришны разом. Вельбенс их и мувенс их мантры. Махапрабху поведел до Адвайты Прабу: «Я всех притянул до Никунджи Радамадовы и дам приемность тешиться их сладкостью. То ты привел мне тутай». То Гуранга мувил до Адвайты Прабу: «Рада и Кришна, то есть мое житие. Без них я не мам жадной стежки. Те, которые видели Рада Кришны разом, только они так на правду достали кожисти. Только они маем сенс иметь очи». Деньги ласцы Махапрабху, утро споткамыся лекари Харикатхи.